Навіть концерт гурту Just for Cats. Український колектив розпочав свій музичний шлях у 2016-му та відразу ж привернув увагу публіки. Надзвичайний тембр голосу фронтмена, що звучить у супроводі гітари, кларнету, струнного квартету, перкусії та саксофону, не залишає байдужим нікого. Концерт гурту Just for Cats відбудеться 30 листопада у Палаці мистецтв. Початок 18:00.